на заклади загальної середньої освіти мобільних бригад, виїзних мобільних громад, бригад медичних. Почалась така робота з 3 вересня. Працювали такі бригади у місті Полтава, Лубни, Миргород і Кременчуг. Вакцинація триває. Також нагадую всім, що у нас трохи змінилася форма звітування, відповідно до якої треба щодня до 9 години обновляти дані стосовно вакцинованих, а також хворих працівників освіти. Дякую.